Наблизився час літніх відпусток, і ми вирішили з'ясувати, куди поїхати на море, аби задовольнити свої бажання. Харчування гарне, море гарне, тепле. Ну, трішки, звичайно, водорості, але це ж наслідок того, що хвиля сюди б'є. І уютні, і дешевлі. 250 гривень в день, виходить. Що вам особливо подобається в Луговому? Чим запомнитися? Мені нравится свободний пляж, мало людей, чистота. Ну, развлечений, правда, тут ще мало, наверное, поки розвивається цей пляж. Тут пляж чистий і вода чиста. Гривень 100-150 где-то в день. С ребенком выходит очень хорошо. Рублей 500. В день нам обходится где-то, да, 150 гривен на человека. Мы из Витебска, из Беларуси. Приехали первый раз на море. Вот. Нам очень здесь нравится, и море очень чистое, и солнышко, и погода нам показала все свои прелести. Мы были в Крыму раньше, теперь, к сожалению, Крым для нас недоступен пока. Поэтому мы стараемся поближе к морю, к вам, в Коблево, на Украину, каждый год. Думаю, что на компанию из 5 человек долларов 100 будет достаточно в день. Люди приятные, обслуживание хорошее, цены доступные, в принципе, все нравится. В Коблево были, нам не понравилось, мы сюда приехали. Потому что железный порт называют украинский Лас-Вегас, молодежь. Якщо з їдлом і з житлом, ну то десь 1200. Якщо ні в чому собі не відказувати, ну десь 1500. Ми тут відпочиваємо тиждень, приїхали з Львова. Це Україна, нам подобається. Якщо б було можливість і більше немного средств, я б уїхала в Крим. Мені без різниці, де відпочивати. Добрий вечір, шановні гості, шановні експерти, шановні глядачі, усі, хто, як завжди, по четвергах збирається біля своїх екранів, біля своїх моніторів, адже трансляція нашої програми йде і в інтернеті, для того, щоб поговорити про речі, які для нас, ну, є чи важливими, чи цікавими, але про ті речі, які ми можемо обговорити у колі експертів, у колі людей, які мають безпосереднє відношення до того, що ми обговорюємо. І так чи інакше, ми намагаємося вибирати такі теми, які стосуються, ну якщо не усіх нас, то принаймні більшості. І про що у таку спеку взагалі можна казати, хоча, звичайно, дощик тут дещо вносить свої корективи, як не про літній відпочинок. Це було зрозуміло із опитування, яке провела моя колега Віля Тарутюнян. І я думаю, що якщо ми будемо говорити не просто про те, де варто відпочивати, адже більшість нас вже знає, куди і навіщо вона їде, а про те, чому, будучи ну, практично курортною зоною Миколаїв, нічого, майже нічого від цього не отримує, ми про це поговоримо. І так і не стає, ані, як тут казала дівчинка, українським Лас-Вегасом, ані навіть українським залізним портом. Миколаїв не стає миколаївським залізним портом, наша Коблева. Ну, про це ми поговоримо. У нас сьогодні в гостях дуже поважні люди, дуже серйозні експерти. І Віолетта Ротюнян, моя співведуча, зараз їх представить. Будь ласка. Добрий вечір, Миколаїв. Ми раді вітати вас в прямому ефірі на ток-шоу «Контраргументи». Сьогодні у нас в гостях Олександр Максименко, начальник управління з питань молоді та туризму Миколаївської обласної державної адміністрації. Будь ласка, візитівку. Олександр Максименко у 2008 році закінчив Одеський національний університет імені Мечнікова. Отримав диплом бакалавра політології. У 2016 році закінчив Чорноморський державний університет імені Петра Могили, де отримав кваліфікацію магістр державного управління. Депутат Вознесенської районної ради. З 2013 року розвиває туризм і соціальне підприємство в селі Актове. Організував проект з розробки туристичного бренду Миколаєва. Сьогодні очолює управління з питань молоді та туризму Миколаївської облдержадміністрації. Сергій Танасов, голова Березанської районної державної адміністрації. Будь ласка, візитівку. Сергій Танасов у 2002 році пішов служити до лав Збройних сил України. Брав участь у миротворчих місіях в Іраку, Ліберії, Косово. У зоні проведення АТО воював від самого початку. Був серед тих, хто захищав Донецький аеропорт.
В 2015 році був обраний депутатом Миколаївської міської ради від партії блоку Петра Порошенка. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня. Сьогодні Сергій Танасов займає посаду голови Березанської районної державної адміністрації. Та Віталій Кіндратів, заступник голови Миколаївської облдержадміністрації. Будь ласка, візитівку. Віталій Кіндратів з 2005 по 2010 рік працював у Дніпропетровській облдержадміністрації на різних керівних посадах. З 2011 по 2016 рік обіймав посади в центральних виконавчих органах України. Активно пропагує здоровий спосіб життя. Особисто бере участь у спортивних акціях. Зараз обіймає посаду заступника голови Миколаївської облдержадміністрації з політико-правових, гуманітарних та соціальних питань. Отже, наші гості представлені. За традицією, аби не гаяти зайве часу, наші експерти, яких більше, ніж гостей, представляться, коли почнуть долучатися до дискусії. А зараз, будь ласка, по хвилині для наших гостей, що аби вони визначилися для себе і визначили для наших глядачів, для наших експертів ті головні тези, які вони вважають за необхідне сьогодні обговорити. Будь ласка, Віталій Зіновійовичу. Доброго вечора, шановні друзі, доброго вечора, шановні глядачі. Сьогодні ми піднімаємо дуже важливу тему для регіону, адже туристична галузь – це та галузь, яка може дати великий поштовх розвитку, економічного саме розвитку для Миколаївщини. На жаль, роками склалася традиція, коли самовільне захоплення прибережних смуг, дякуючи сьогодні прокуратурі обласній, вони активно повертаються до власності. Невпорядкованість майнових взаємовідносин між власниками та прибережною смугою. Інша проблема – це коли люди, які керують цими прибережними регіонами, вони обираються вже десятки років і нічого не змінюється. З одного боку ми їдемо в місця, де немає жодної інфраструктури для відпочинку, а з іншого боку ми маємо те, що люди самі обирають для себе цих керівників. Для розвитку миколаївського туризму, а саме якщо ми сьогодні кажемо про прибережну зону, я би вважав за необхідне, що ми маємо розробляти детальний план території, що залишилось у нас прибережно незабудовано, вибудовувати і наповнювати відповідно до проєкту якоюсь інфраструктурою і залучати інвесторів, які зможуть дати конкурентні якісні послуги для людей, які хочуть приїхати на Миколаївщину відпочити. Дякую. Будь ласка, Сергій Іванович. Добрий вечір всім зрителям. Оставайтесь, я буду краток, останьтесь, пожалуйста, сьогодні з нами до кінця. Буде багато цікавих тем. От, я надіюсь, ваш вибір буде правильним, тому що зараз літо оздоровиться, 2 місяці вже осталось. І ви зробите свій правильний вибір, з'їздите, оздоровитесь, поправите здоров'я своїм дітям, наберете сонце, енергії, і потім 9 місяців пролетять як один день без болезні і недуг. Про що ж ще казати голові Березанської райдержадміністрації, ніж про те, що ви просто, я кожен свідомий миколаївець, просто зобов'язаний принаймні тиждень у році провести в Березанці чи хоча б у Рибаківці. До речі, я нагадую, що ви можете телефонувати нам, зможете почати телефонувати за півгодини, вже навіть не за півгодини, а за 14 хвилин, як тільки побачите на ваших екранах телефони прямого зв'язку. І вже зараз ви можете писати на Фейсбуці або на старій ці програми ток-шоу «Контраргумент», там йде наша пряма трансляція також, крім того, вона йде ще на нашому сайті МТРК ТВ, а також ось тут тільки що режисер показала моя особиста сторінка Ярослав Індиков, ви можете туди також писати мені особисті повідомлення, ну, для того, щоб взяти участь у нашій програмі. Таким чином, я обіцяю, що все, що ви напишете, обов'язково пролунає тут у студії. Будь ласка, Олександр Максименко, ваша хвилина. Добрий вечір, друзі. Я також вже з моєї візитівки було сказано, що в мене були деякі громадські ініціативи соціальні стосовно розвитку туризму в минулому. Тепер я маю можливість займатися безпосередньо з боку обласної державної адміністрації тими проектами з розвитку туризму. І я безпосередньо, звичайно, маю план для розвитку туризму. Він стосується розвитку в новостворених громадах,
територіальних туризму, налагодження інфраструктури, розробки маршрутів Миколаївщини, покращення умов перебування наших туристів у нас на Миколаївщині. Інформаційних проєктів дуже багато. Я певен, що сьогодні під час програми всі їх детально можна буде обговорити та популяризувати. Дякую, Олександре. І саме зараз, саме чудовий час подивитися сюжет Федора Бондара, який певним чином вже коментує те, що було сказано нашими гостями, і дає добрий поштовх для того, щоб почати нашу дискусію одразу, як тільки ми цей сюжет подивимося. Будь ласка. Навіть третьосортний товар чи послугу, в тому числі відпочинок на морі, можна продати, добре розрекламувавши. Якщо клієнт розчарується, вдруге вже не поведеться. А якщо йому сподобається, інших пропозицій вже не шукатиме. Не знаю, чи обирають наші співгромадяни місце для відпочинку влітку через сайти обласних державних адміністрацій. Принаймні, Миколаївська ОДА точно не сподівається, що хтось шукатиме на її сайті актуальну інформацію про можливості наших приморських зон. В іншому разі, ми знайшли б у статті про туристично-рекреаційні принади області щось свіжіше, ніж довідка про курортний сезон 2010 року. В цій статті, до речі, йдеться про те, що у Миколаєві все ще працюють три потужні верфі. Купа посилань на переліки туристичних об'єктів, договори та інші документи, але всі ці посилання нікуди не ведуть. Воно й не дивно, це ж писалося майже 7 років тому. А як у наших найближчих конкурентів? Сайт Одеської облдержадміністрації надає більш свіжу інформацію про туристичний потенціал краю, але інтерактиву таки не вистачає. Кращим у нашому міні-рейтингу став сайт Херсонської облдержадміністрації. Крім відео та докладної інформації, тут розташовані 8 посилань на спеціалізовані ресурси, що допоможуть вам не тільки обрати місце відпочинку, а й зв'язатися з приймаючою стороною. А сайт «Мандруй Херсонщиною» ще й виглядає креативно. Тут презентовані заповідники та інші перлини області. Чудово розуміючи, що влада не повинна втручатися в господарську діяльність підприємців, туристичного бізнесу в тому числі, ми не можемо не відзначити важливість участі державних органів у створенні іміджу області та, зрештою, просто комфортних умов для ведення бізнесу. Якщо йдеться про туризм, не треба вкладати мільйони у будівництво баз відпочинку, достатньо подати дієвий сигнал підприємцям – ви потрібні. Інформаційна політика в цьому контексті не менш важлива, ніж капітальні інвестиції. І це, судячи з численних заяв, наші чиновники розуміють, навіть намагаються робити, начебто. І програму затвердили розвитку туризму та курортів у Миколаївській області на 2016-2020 роки. У документі детально проаналізовано туристичний потенціал нашого краю і перелічені фактори, що гальмують розвиток галузі. Їх виписали на 1,5 сторінки. Ну і мета – ці проблеми розв'язати. Фінансувати реалізацію програми вирішили винятково за рахунок інвесторів. З бюджету – жодної копійки. При цьому за весь термін виконання до 2020 року передбачили вливання в туристичну сферу Миколаївщини понад 400 мільйонів гривень. Таким чином, планують відчутно покращити стан галузі та радикально збільшити кількість туристів, які відвідують область. Розвиток туристичної індустрії, туристичної галузі – це розвиток економіки нашого краю. Паралельно з підготовкою програми розроблявся бренд Миколаївщини. У квітні 2016-го його затвердили. Наскільки він успішний – окреме питання. Але ні бренду, ні даних про хід виконання програми розвитку туризму на сайті обласної державної адміністрації немає. Можливо, тому що продовжує діяти давня традиція, коли реалізацію прийнятих рішень ніхто не контролює. Что такое вообще управление, да? Смотрите, это постановка задачи контрольных исполнений. Да? Решили, что там надо сделать вот это, вот это, вот это, вот это. Мы все записали, подготовили протокольные поручения. Но на сегодняшний день получается так, что большинство этих протокольных поручений, которые даны не только Коблевскому сельскому совету, и районной администрации, и милиции, прокуратуре, всем участникам оздоровительного сезона, большинство из них, к сожалению, не выполняется ими же. Вот в чем проблема. То есть подождите, вы даете распоряжение, чтобы я правильно понял, зрители поняли, вы даете распоряжение вашим структурным подразделениям, они их не выполняют. Они не наши структурные подразделения. А вы делаете справку о том, что это не выполнено.
Я, звичайно, розумію, що це попередники, і, напевно, зараз все зовсім по-іншому. Хоча, презентувавши у 2015 році бренд Миколаєва і навіть певний напрямок Миколаїв туристичний, ця лакуна між 10-м та 15-м роком аж ніяк не заповнилася. Втім, у Ігоря Поха завжди є що сказати, принаймні, з закордонного досвіду, хоча не знаю, про що він казатиме зараз. Будь ласка, Ігор. Добрий вечір всім, і гостям, і експертам, і зрителям. Ну, я не о зарубіжному опыті, а якраз даже не об опыті. Я хочу зачитати очень коротенький текст, который я взял, опять же, з сайта нашей Николаевской госадміністрації, где размещена такая себе стратегия развития Николаевской области на период до 2020 года. Так вот, там в разделе социально-экономического анализа, что это такое, сложно понять, но тем не менее, в части сильных и слабых сторон, в подразделе возможностей, вот так написано, туризм стоит на 11 месте из 12. И это несмотря на то, что в области насчитывается около, дальше, слушайте внимательно, 6 тысяч памятников истории, 4,5 тысяч памятников археологии, более 60 памятников монументального искусства и почти 150 памятников архитектуры. Рекреационно-туристический потенциал Черноморского побережья нашей области состоит из морских песчаных пляжей протяженностью около 140 километров, источников минеральной воды с утвержденными запасами до 1000 кубометров, запасов лечебных грязей и так далее, и так далее. Благодаря имеющимся запасам месторождений минеральных вод и лечебной грязи возможно организовать лечение около 140 тысяч человек в год. Это, еще раз обращаю внимание, записано в стратегии развития на период до 2020 года. И буквально еще немножечко текста, буквально несколько секунд из этой же стратегии. Значит, там написано: основными проблемами развития туризма в области являются, двоеточие, недостаточное количество качественных туристических продуктов, отсутствие курортов местного и государственного значения, отсутствие информационной платформы развития туристической сферы области, отсутствие сети объектов индустрии развлечений, неразвитость в большинстве районов области гостиничной инфраструктуры и придорожного сервиса, необходимость информационной поддержки объектов историко-культурного и природно-рекреационного значения, недостаточное количество центров сельского, в скобочках, зеленого и экологического видов туризма. Вот все, что я пока хотел сказать. Просто обратите внимание на этот текст, это все официальный документ. Ну, тоді ще одна ремарка. Я прошу вибачення у наших глядачів, адже доведеться цитувати, оскільки текст просто на старті був російським, то аби не гаяти часу просто з листа не перекладати, я тоді мовою оригіналу його зачитаю, його ви, фрагменти з нього. Отже, буквально вчора Тарас Кремінь, народний депутат, дав інтерв'ю декільком засобам масової інформації, де розповів про свої запити і про свій аналіз дохідної частини Миколаївського бюджету Миколаївської області, яка мала б виконуватися за рахунок такого собі невеличкого, зовсім там один від половини до 1% збору, який називається туристичний збір. Що це таке? Це платня від половини до 1%, яка, от це стоїмость періоду проживання ночовки в гостиницях і других заведеннях гостиничного типу, санаторно-курортних учреждениях, домах, квартирах, принадлежащих на праві собственности найма фізичним лицам, за вичетом налогу на добавлену стоїмость. Также це збор за места для парковки транспортних средств. Большинство местных советов установлена максимальна ставка даного збору, то есть 1%. І ось дуже цікаві цифри. Из 138 из 264 плательщиков туристического сбора зарегистрированы в Березанском районе. Сергей Иванович, вам привет. Еще 54 в Николаеве, 7 в Вознесенске, 11 в Очакове, 6 в Первомайске, 3 в Южноукраинске, по 1 в Вознесенском, Доманевском и Новодесском районах. 38 в Очаковском районе, 4 в Первомайском районе Николаевской области. Отмечу, что
Сюда входят и гостиницы, как уже было сказано, то есть порядка 700 тысяч, тут дальше будем говорить, то есть львиную долю дохода дают как раз николаевские гостиницы. А дальше очень интересные цифры. Всего местный бюджет в 2015 году поступило 753 тысячи и 1 тысяч гривен. В первом квартале 2016 года 77,4 тысячи гривен. Прогноз поступления туристического сбора в 2016 году, который рассчитан на основе фактических начислений поступлений в 2015 году, составляет 755 тысяч гривен. А зараз, щоб трошки було зрозуміло, що з чого виростає. Декілька днів тому закінчився у Рибаківці, здається, фестиваль «Золотий лелека». Там у ньому взяло участь 700 учасників, більшість з них з України, втім були і канадські, і інші закордонні гості. Вартість, три дні це продовжувалося, вартість одного на одну людину цих трьох днів складала 2500 гривень. Ну, тобто перебування там, це готель тощо. Отже, 1 750 000 гривень за три дні лишили ці гості одного триденного фестивалю. Ну, зовсім неважко розділити на 100. І виходить, що тільки за ці три дні ось ці готелі, що приймали цих гостей, а це не враховуючи усіляких там розважальних комплексів, там пива, я не знаю, ну там для дорослих, там морозиво для дітей, тільки цей самий збір мав скласти 17 500 гривень. А ось що у нас виходить насправді. Туристический сбор в разных регионах Украины существенно выше, чем в Николаеве. Луцк – 116 тысяч 700 гривен. Львов – 2 562 тысячи 600 гривен. Херсон – соседи. Свыше 1 миллиона гривен. Одесса – 2 миллиона 600 тысяч гривен. Николаев, внимание, 200 тысяч гривен. При этом есть вообще потрясающие цифры. Например, Очаков в прошлом году, то есть вот со всеми своими здравницами, базами отдыха и так далее, заплатил 17 тысяч гривен. Черноморка, по-моему, там что-то, если не ошибаюсь, 50 за год. Ну, ось вам питання. Ми живемо на золотому дні. Тобто золото – це для когось, для нас тільки дно. Панове, хто може коментувати? Будь ласка. Я хочу еще вот ко всему этому, я уж прошу прощения, больше вряд ли буду занимать ваше внимание. Значит, мне попалась очень любопытная, вот я покажу, это просто ксерокопия, как бы, любопытная такая вот вырезка из газеты «Южная правда», нашей областной газеты, за 1978 год. Очень короткая заметка, очень интересная, я ее зачитаю, там она очень короткая, но я думаю, возможно, большинство из здесь присутствующих людей не подозревает вообще, что такое могло быть аж в 1978 году. Читаю. Значит, называется заметка «Самолеты летят в Коблево». Еще по одной местной транспортной линии Николаев-Коблево начали курсировать самолеты гражданской авиации, которые выполняют николаевские авиаторы. В зонах отдыха Очакова, Черноморки, Рыбаковки, Коблева нынче отдыхают тысячи тружеников Николаева, многих других областных городов Украины, севера, Урала. К Черноморскому побережью было дополнительно проложено несколько автобусных маршрутов. Но этого было недостаточно, чтобы своевременно отправить к Черному морю отдыхающих. И вот на выручку пришли авиаторы Николаевского аэропорта. Эту новость нашему корреспонденту комментирует начальник Николаевского агентства аэрофлота Григорий Федорович Демьяненко. Прямая речь. В популярную зону отдыха на берегу Черного моря, в Коблево, где разместились многие базы отдыха, летают 12 местные самолеты Ан-2. Это кукурузники, чтобы было понятно. Ежедневно они совершают два рейса. Из Николаева самолеты поднимаются в воздух в 7 часов 50 минут и в 9 часов утра. Обратно летят в 16 часов 20 минут и в 17 часов 20 минут. Стоимость билета 3 рубля. Николаевские авиаторы приглашают всех, кто собрался в Коблево, лететь самолетом. Вот что, собственно, происходило каких-то 40 лет назад почти. Спасибо за внимание. Отже, я думаю, що ми тут багато вже на правах старожилів тут поговорили. Панове, для того ми вас і запросили, аби ви відповідали на запитання. Будь ласка, ну почнемо з вас, мабуть, Віталій Зіновійович. Давайте я пару тез скажу.
Це дуже класний ви знайшли уривок з газети. До речі, зараз програма Олексія Юрійовича Савченка, один із пріоритетів, це саме відновлення Миколаївського аеропорту. І ми впевнені, що в цьому році, цьому десь район Дня Незалежності, ми будемо вже приймати перші рейси. Два тижні тому, там, перший раз за 5 років приземлився літак військовий, в них були навчання, тобто вже повертається життя. Можливо, через якийсь час ми будемо літати в Коблево, але... Боїнгами. Не треба боїнгами. Зараз, якщо подивитися, як розвивається активно реактивний персональний транспорт, то зараз вже дуже багато моделей є в світі, коли там 2-3 людини сіли в маленьку машинку і полетіли собі. То я думаю, що скоро так і будемо літати в Коблево. Про сайт облдержадміністрації дуже гарний сюжет. Дякуємо вам. Ми знаємо цю проблематику. Цей сайт... Я думаю, ви нас тільки не про неї дізналися. Ні, цей сайт більше нагадує таке повернення в Радянський Союз. Угу. От, на жаль. Зараз ми в рамках створення проєкту «Розумна область», там у нас є інформаційний портал, який буде в себе включати додаткові сервіси, там інвестиційний портал, звернення громадян, відкритий бюджет. І саме цей інформаційний портал, він і буде в собі включати ці питання туризму. Це з одного боку. З іншого боку, ви показували, є там гарний сайт «Мандруй Херсонщиною», є такий же самий сайт «Travel Миколаїв». Олександр Максименко якраз був одним із учасників його розробки та впровадження. Він також класно показує всі перспективи, всі можливості Миколаївщини там, в туристичних питаннях. Тому я думаю, що ми там вже найближчим часом побачимо зовсім іншу якість комунікації саме між обласною владою та громадськістю і в питаннях туризму в тому числі. Дякую. Сергій Іванович, ну це не зовсім до вас, але тут є певні зауваження. Ось дивіться, ми тут казали так про 17 тисяч, які заплатив Очаков за минулий рік туристичного збору. При цьому мені розказали чудову історію. Тобто, ну можна було б сказати, добре, ми тут нікуди гроші звідси не беремо, але ми тут на місці щось тут розвиваємо, якусь інфраструктуру. Тільки, це буде вам близько, тільки стараннями відомого активіста Іллі Шпалянського в Очакові було створено рекреаційну базу для відновлення, для реабілітації воїнів АТО. Очаков для цього нічого не зробив, тобто це громадська ініціатива. І, до речі, там Іллі довелося досить серйозно повоювати. За кошти обласного бюджету. Ну, так я кажу, але Очаков до цього був аж ніяк не причетний. Інша справа. Військові, які працюють на воді, тобто, ну там у нас є спеціальні операції, там є інші військові, тобто у них кораблі, у них там багато чого, але по питну воду вони відправляють машини до Миколаєва, там за цю воду набирають, привозять до себе, бо в Очакові аж ніяк не доходять руки про класи, там, здається, чи 500, чи 500 метрів, чи кілометр труби міського каналу, для того, щоб забезпечити водою військову базу. Тобто гроші є, але їх ніхто не бачить. У вас інша справа. У вас ось це золоте дно. Аж ніяк не відбувається на серйозному покращенні інфраструктури. Я маю на увазі не вас, адже я розумію, що грошима цими мало б розпоряджатися Березанська районна рада. До речі, ми запрошували сюди депутатів, але щось вони не приїхали. Будь ласка. Хорошо, давайте так, по порядку. По поводу прокладки води. У нас була в селі в Тузлах теж проблема з водою. Дві башні вже були в аварійному стані, водопровод подтекал, насосы постоянно работали, потеря воды была порядка 60%. Вот, слава богу, у нас там зашли ветряной парк, построили 5 ветряков, вот, и по договору со партнерством сейчас поставили две новые башни, пролаживают новый водопровод. Вот, так вопрос закрыли. По поводу туристического сбора. Он платится, он должен входить в кассовый чек. В налоговую при отчетах должен отчитываться предприниматель, сколько он продал билетов, да, за сколько дней. Но, к сожалению, сейчас наложен мораторий на проверки, налоговая не может проверять это. Вот. И как их контролировать, это уже чуть-чуть
ну, не наша лига. Если бы все платили налоги как положено, то поверьте, было бы, бюджет добавил бы не один, а два нуля. Во всем. В любой отрасли. Ось, у нас тут є представники прокуратури, які, звичайно, скажуть, що це зараз виключили із їх можливостей. Втім, ми, перш ніж передати їм слово, подивимося ще один сюжет. А зараз 2 хвилини для Олександра Максименка. Дуже дякую, тому що цікаві були теми проговорені. По-перше, по інформації. Дійсно, є дуже в нас чудовий сайт, це миколаїв.travel. Я не знаю, чому ви не звернули на нього увагу. Так само «Мандруй Херсонщиною» ви показали чудовий сайт, такий самий сайт, причому ті самі хлопці розробляли, є «Мандруй Миколаївщину». В нас є чудові інформаційні портали «Ольвія» і Ілля Кашковський, наш миколаївський фотограф, зробив цей сайт. Так само 3D Миколаїв. В нас є дуже класні інформаційні проекти, і тому мене дуже дивує, що ви їх не... А я зараз поясню. Так само, дійсно, обласна адміністрація, сайт переробляється, і ми готуємо інформацію на оновлений сайт, де ми всі ці інформаційні потоки ми зберемо докупи, так само... І туристичний бренд, котрий адміністрація прийняла на Раді з питань туризму, його використання і впровадження, щоб він працював, зараз з цим теж ми готуємо інформаційну кампанію з використанням саме цього бренду. А стосовно було сказано програми, програма наразі фінансується, програма з розвитку туризму в обласному бюджеті, передбачені на неї кошти. І це, звичайно, хотілося б, щоб ті кошти, про котрі ви зараз говорите, з туристичного збору, вони всі були направлені на розвиток і підтримку цієї програми з розвитку туризму. Але для цього потрібно, ми зараз працюємо над потужним і корисним фінансово-календарним планом та заходами під ці кошти. Я сподіваюся, це буде підтримано депутатами обласної ради. Дякую, пане Олександре. Я хочу сказати, що відповідь на ваше зауваження щодо того, що ми там певні сайти не включили. Ми виходили з того, що ось Віолетта показувала, скажімо, білорусів, які приїжджають сюди до нас відпочивати на морське узбережжя. Вони знати не знають, що їм шукати. Тревел, Ольвія, будь-що. Вони знають, що область представляє сайт облдержадміністрації. Ну, чи облради там. Ну, скоріше, все ж таки облдержадміністрації. Тобто вони заходять туди, а там вже бачать все, що стосується відпочинку. І ті сайти, про які ми казали, там «Мандруй Херсонщиною», то що ми знайшли їх просто через сайт облдержадміністрації. Я розумію, що, напевно, є у нас ентузіасти, там Кашковський супер, там фотограф, є такі ентузіасти, як ви особисто, які займалися багато якими програмами, як громадський активіст. Але зараз ми кажемо про інституціалізацію цього процесу. А з цим у нас проблеми. Я не кажу про те, що у нас бренд області нібито є, ну, принаймні, якщо подивитися на вашу майку. А зрештою, ніхто не скаже, що таке бренд Миколаєва. Зрозуміло, що таке бренд Одеси. Ну, це не існуюча одеська, це не існуюча одеська мова, наприклад. Так? Ми знаємо, що ми завжди вважали Херсон якоюсь, тут, не знаю, провінцією відносно до Миколаєва, і вони досить довго себе так, такими вважали. А зараз Херсон просто дає 100 очків угору Миколаєва по будь-якому з напрямків, в тому числі і по розкручуванню свого бренду. Я можу сказати, розповісти таку невеличку зовсім історію, яка для мене є дуже показовою. Отримуємо ми листа від Держкомтелерадіо. До нас звернулося керівництво Херсону з тим, що 14-й рік, війна, Крим закритий. Ми пропонуємо Херсонщину на заміну кримському відпочинку. Ось ми тут підготували ролик. Будь ласка, допоможіть у себе його популяризувати на ваших каналах, ну, аби, так би мовити, людей заохотити приїжджати в Україну.
Тобто Херсонська область про це потурбувалася, Херсонське керівництво про це потурбувалося, і таке сталося. Я нагадую, що у 2015 році було проголошено, що ми тут зробили величезний прорив, розробивши і логотип Миколаєва, ну, бренд Миколаєва, і туристичну програму тощо. Втім, як у 2010 році припинилося інформування будь-кого про те, що можна у Миколаєві знайти саме у галузі туризму та відпочинку, так воно і не поновилося ані у 2015, ані у 2016, ані навіть вже у 2017 роках. У нас є... Одну хвилочку, так, зараз, я дам слово. У нас є представники поліції та прокуратури, і принаймні одному з них, ну, я так бачу, що слід вже скоро буде нас покинути. Тому зараз, Олександр, ваш коментар, потім пан Філін, потім ми подивимося сюжет про кримінальні питання на узбережжі, аби ви змогли це прокоментувати. Ну і далі продовжимо нашу дискусію. Ось, будь ласка, Вірето, хвилинку, зараз Олександр, потім ось наш експерт. Олександр, будь ласка. Дуже чудово, якби туристи знаходили через сайт обласної адміністрації наші туристичні об'єкти, але здебільшого це все ж таки навіть не наші інформаційні ініціативи, типу як Миколаїв.Тревел, котра робилася саме за кошти обласного бюджету і була програмою адміністрації обласної. Але здебільшого звертаються до все ж таки Фейсбуку, Google, Foursquare, і це є тими сайтами, котрі приводять до нас і інформують, і саме співпрацювати з ними і наповнювати такі чудові проекти інформаційні, як Зручно Тревел, зараз є всеукраїнський проект. Оцим ми також активно займаємось, тобто наповнюємо ті інформаційні портали, котрі зараз дійсно цікаві і на котрі заходять туристи. Це теж дуже важлива річ, на котру я хотів би звернути увагу. Дякую, пане Олександре. Віталій Михайлович, будь ласка, потім сюжет. Я буду на русском языке. Ну так, будь ласка, якому зручніше. Как говорится, в шестом поколении Николаевицы, и у нас так случилось, что я учился и по-украински, и по-русски. Я хочу о туризме. Я занимаюсь давно, как любитель, как инженер, занимался, летая везде, это, где можно было. А потом в 90-х годах свой любитель превратил в бизнес. Да? Я зампредседателя федерации, я спортивный туризм очень много проповедую. И проповедую активный вид отдыха. Тот, как сказал американец, был тот Крис, да, один, он говорит, нам надоело пластиковые, может быть, и, говорит, пластиковые гостиницы, мы хотим более приблизиться к природе. Но исходя из того, что в настоящее время я обратил внимание, что люди хотят активно отдыхать. И вот буквально в Южноукраинске мы провели такой эксперимент с университетом. Студенты приехали, вот, они хотели ночевать в гостиницах, сервис, да, и вместе с тем осваивать самый лучший полигон Украины, это Южноукраинские скалы, там скалолазание и рафтинг. Вот дайте нам то, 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 мы три дня, но мы хотим жить в гостиницах. Вот так сейчас обращаются очень часто туристы из Одессы, из Херсона. Но я немножко согласен с Максименко о том, что Facebook и везде проповедуем. И соцсети очень сильно влияют. И мы сейчас вовсю в соцсетях работаем. И у меня, например, на Фейсбуке там до 3000 человек активно участвуют именно в спортивной части. Даже на восхождение на Джомолунгму. Но то, что я вижу в другие области, и я бы хотел бы предложить то, что делают. Вот сейчас я получил приглашение с Черновцов. Администрация должна приглашать туроператоров. Кто приносит деньги в область? Кто приводит группы в области? Это туроператоры. Так начинал Крым. Вот, когда он приглашал, каждый мэр приглашал к себе туроператоров. Сейчас вся Украина на это. Чернигов. По дважды приглашает не журналистов. Я не против прихода журналистов, но один раз показали, и довольно стоимость, а принять туроператора, который потом пригласит своих туристов на область, это очень важно. И я считаю, что это один из главных приоритетов, которые должны быть в нашей области, показать.
А мы готовы, вот и Федерация спортивного туризма, создать такую команду. У нас старшие инструктора, гиды-проводники, у нас есть много людей, которые готовы показать все красоты Николаевской области. И не только Черноморское побережье наше. Может быть, все? Я можу висказуватися. Дякую, дякую, Тарас Михайлович. Я хочу сказати, що ось кожного разу ми кажемо, так, ну, тут є ініціатива, але треба підтримка влади. І, до речі, я хочу сказати, що ось Віталій Зіновійович дає дуже чудові приклади того, як влада, ось просто почувши такі заклики, реагує. Адже, скажімо, декілька, певний час тому Анна Басякова, яка організовувала в Миколаївській області фестиваль повітряних зміїв, вона просто тут розповіла про те, що ось ми тут це робимо. Одразу після програми вони тут залишилися з Віталієм Зіновійовичем, обговорили, і вона просто мені потім казала, слухай, він так мені допоміг. Тобто я розумію, що є певні заклики, є готовність співпрацювати. В той же час, десь, може, місяць, може, півтора тому ми тут також говорили про туризм, і у нас була пані Чичкалюк. Вона така теж, також дуже активна і справді така дуже мотивована, зацікавлена людина. І певний час вона керувала департаментом туризму Миколаївській області. Так ось, коли я почав питати, а чому ж у нас немає інфраструктури? Адже, ну дивіться, ось заїхав Миколаїв, так, Миколаївська область. Почав з музею ракетних військ. І далі поїхав. Мігі, Актовський каньйон, Рацинська дача, Урочище Лабіринт, Іланівський степ і аж так до Кімбурна. Тобто, чому ж немає інфраструктури? А по дорозі ще там усілякі там зелені туризм, там, як у там, Дар'ї Шполянських, це фермерське господарство, таке інше, там траса здоров'я Максима Бревди і інше. Вона каже, ви розумієте, зараз це не має сенсу робити, бо у нас ж децентралізація, кожен вже має там свій участок прокласти. Я кажу, слухайте, та коли ви були керівником, слово децентралізація ніхто не знав. Де ж воно все було? Тобто кожен раз виходить так, що нібито є люди, які щось хочуть, є ідеї, які можна втілювати в життя, є якісь приватні, напівприватні проекти, ну, там, десь там тревел, десь Кошковський, там, десь хтось, там, то за обласні гроші, то там, за приватні гроші. А якоїсь політики на рівні області, як ми її бачимо і на рівні Херсона, і на рівні Одеси, немає. Ось що відбувається? Будь ласка. Дякую. Ми з вами разом приймали участь в Києві в воркшопі, де ми для туроператорів київських презентували свої туристичні продукти. Правильно? Це було дуже цікавий досвід, тому що для людей, котрі їх рекламували, ті, що зараз збирають туристів та возять по Миколаївщині, так? Було дуже цікаво, тому що ми звертали увагу саме на інфраструктурні питання. Зараз, наприклад, от конкретний Куцуруб. Візьмемо Куцурубську об'єднану територіальну громаду. Дуже цікаві об'єкти. Це можуть вони користуватися і Очаковим, так, з його музеями, і як переїзд на Кімбурську косу. І в них є ці вітряні парки, теж дуже цікаві, Лиман і Аджигол, так, і Ольвія. Оці всі об'єкти ми зараз з Куцурубською громадою проробляємо, робимо це туристичним продуктом, розробляємо маршрут. Саме дуже цікаво, що громада, вона має таку територію, що якраз от цікаво екскурсійно на 2 дні, 3 на уікенд можна поїхати. І таким чином ми вибудуємо роботу з об'єднаними територіальними громадами, допомагаємо їм скласти ті ресурси, що вони мають туристичні, допомагаємо їм професійно розробити маршрут і закликаємо місцеві підприємців іти і робити туристичний бізнес. Тому що це, на мою думку, дуже цікаво. І вони зацікавлюються цим. В Куцурубі був проведений фестиваль карася.
теж от місцева громада зробила і робить кроки на те, щоб... Я кажу, що нам треба харчування, нам треба наших туристів накормити, нагодувати, нам треба наших туристів покласти спати, відпочити. І над тим всім громада дійсно має працювати, а ми вже зараз, на прикладі Куцурубу, співпрацюємо і допомагаємо їм в тому. І таким самим, і ми плануємо такі семінари, тренінги, їхати в громаду і робити туристичні продукти. На 18-й рік в нас стоїть в плані проробити з кожної ОТГ їх туристичний потенціал, скласти його в туристичний продукт, заохотити підприємців і працювати в напрямку туристичного продукту. Дякую. Ну, зараз тоді слово вашому безпосередньому керівнику. Віталій Зінович, будь ласка. Дякую. Тут така була хвилинка реклами. Дуже приємно, що такі ситуації відбуваються. Я навіть, в мене пішла думка про те, що корисно ходити до вас на програми, бо бачиш, де недоопрацьовуєш, чи бачиш те, чого не побачив до цього. І, до речі, з тієї програми ще є одна комунікація. Це хлопці, що займаються реабілітацією наркозалежних. Угу. Вони тоді підняли питання, і ми на наступний тиждень вже проводимо велику з цього питання координаційну раду. Хочу підтримати вашу тезу, цікаво про те, що є основне. Державна політика чи ініціатива знизу, так? Мабуть, немає якоїсь там дієвої формули. Так, ми як влада обласна маємо робити промоцію території. Ми маємо робити промоушен території, розказувати, які можливості є і в бізнесі, і в відпочинку. Але з іншого боку, у нас є зараз такий цікавий приклад, коли до нас звертаються організатори заходу і кажуть, ми хочемо провести великий цікавий фестиваль в місті Миколаєві. Ми хочемо його провести, у нас є якісь там організаційні проблеми, чи якісь питання, допоможіть нам. І Олексій Юрійович Савченко, він чує такі гарні ініціативи, і наразі 8 числа за підтримки голови облдержадміністрації ми будемо проводити великий фестиваль, тобто ми будемо допомагаємо проводити великий фестиваль, «Фест мрії» називається, який почався з маленької мрії однієї людини, яка захотіла зробити гарний івент в місті Миколаєві, і вона включила в цей процес всіх, кого можливо було включити, так, і починаючи від таких же однодумців і закінчуючи головою облдержадміністрації. Такі великі проекти, фести, такі великі організаційні заходи, вони продовжують той туристичний сезон. Він не 45 днів, як кажуть у нас, на прибережній зоні. Він може бути і 60, він може бути і має бути круглий рік. Ми маємо робити класні, цікаві проекти, на які будуть з'їжджатися люди зі всієї України. Дякую. Віталій Зінович, я хочу тільки наголосити на тому, що ви, звичайно, і ви особисто, і ваша команда, звичайно, кожного разу, коли так ось виникають якісь такі комунікаційні моменти, ви дуже радо відкликаєтесь на це, відгукуєтесь. Тобто, ну, немає проблем, це правда. Але ми кажемо навіть не тільки про ці ініціативи. Дуже добре, що ми можемо знайти комунікацію на цьому рівні. Ми кажемо про ті випадки, коли влада все ж таки має вимагати виконання закону. І, власне, ми почали з того, що набагато більше було б грошей, в тому числі і на всі фестивалі, на такі речі, як, не знаю, там цей фестиваль повітряних зміїв, потім там, я не знаю, там реабілітація наркозалежних, будь-що. Якби просто усі, хто працює у сутінку, а вони таки працюють у сутінку, просто платили податки. І виходить так, що кожного разу, коли ми про це кажемо, кажуть, є проблеми з землею, то не землею, перепрошую, з перевірками, є проблеми з законодавством, є проблеми з тим, є проблеми з іншим. І таке враження, що ну просто ну нічого не можна зробити з тим, щоб все ж таки змусити людей, які цей закон порушують, або відповідати за це, або припинити це робити. Сергію, я зараз хочу дати вам слово, але перш ніж дати слово, я все ж таки покажу цей сюжет про ситуацію
у Березанському районі саме з землею. Хочу сказати, що одна з перших програм, яку у нас почала робити Ірина Заїка на нашому телеканалі «Перехрестя», вона була присвячена саме питанню ось тому, як ви повертаєте землі, які мали отримати атошники, отримали прокурори, яких, до речі, ми питали, що ж там так сталося, що ви, ваші люди це зробили. Вони кажуть, ну, цьому криміналу немає, це тільки така моральна відповідальність, ну що ж ми зробимо? Ну, отримали, так отримали. Там захоплена прибережна смуга, там дуже багато чого. І ви дуже серйозно, дуже так з болем розповідали про те, що ну, ви до того і прийшли, щоб покласти цьому край. Ось подивимося, там навіть є програми, чому я казав про перехрестя, бо там є фрагменти цієї програми. І поговоримо з усіма, хто до цього причетний, що ж з цим робити справді. Або просто заплющувати очі, комусь дозволяти, комусь ні, або просто зробити те, що робить той самий Херсон, який має більш мільйона від, тільки від курортного збору. Давайте подивимося сюжет. Назвати зони відпочинку більш криміналізованими, ніж решта території, мабуть, було б перебільшенням. Так-сяк і власники баз, і місцеві керівники, і правоохоронці розуміють, що відверта злочинність відлякає туристів. Тобто у програші залишаться всі. Не надто часто, Богу дякувати, фіксуються на Чорноморському узбережжі Миколаївщини вбивства та інші тяжкі злочини. Але до абсолютного спокою дуже далеко. Об'єкт постійних скандалів, зловживань і злочинів – місце під сонцем, яке можна вигідно здавати в оренду, і при цьому, як повелося на більшості території зон відпочинку області, практично нічого не вкладати в створення умов, розбудову інфраструктури, елементарні побутові зручності. Земля у такій місцевості – головне багатство. Десятки і сотні незаконно виділених або безпідставно захоплених ділянок, про які розповідали журналісти і правоохоронці, скоріш за все, лише верхівка айсбергу. Але і цього достатньо, аби стверджувати – земельні стосунки в Миколаївській причорноморській зоні не впорядковані. То територія Коблевської бази відпочинку, яка діє понад 40 років, а раптом виявляється вже кілька років як чиясь дача, то в Рибаківці виникає сутичка за шмат землі неподалік моря. Інтереси обох сторін конфлікту, звісно ж, абсолютно законні інтереси, що засвідчують документи, захищали молоді люди доволі спортивної зовнішності. Доходить навіть до того, що одна область, начебто, намагається в іншої перехопити приморську землю з базами на ній. Близько півтора десятка баз роками орендують землю в зоні відпочинку Коблеве у місцевих органів влади сусідньої Одещини і, відповідно, податки сплачують туди ж. Але найбільш поширене на таких територіях порушення, скоріше злочин і наслідок впевненості корупціонерів у своїй безкарності – усілякі махінації з виділенням землі. Щоправда, останніми роками органи прокуратури регулярно звітують про повернення в державну власність незаконно наданих ділянок. Отже, будь ласка, я думаю, представники прокуратури можуть на це відповісти, ну а потім продовжити Сергій і решта наших гостей. Будь ласка. Доброго вечора. Ну, по-перше, я хотів би трішки розмежувати. Сюжет був показаний і щодо порушень, які стосуються Коблево, Рибаківки, ну, інших ділянок. Ну, по-перше, і так прозвучало, що працівники прокуратури повиділяли собі земельні ділянки. Ну, хочу сказати, що ми так абстрагуємося і говоримо про те, що всі люди діють в межах чинного законодавства. Працівники прокуратури також, як і всі громадяни, мають право на отримання земельних ділянок. Інша справа, що, як нами вже проводились перевірки, і хочу звернути увагу про те, що органи прокуратури адекватно реагують на такі зауваження, адекватно вживають заходи до цього. Тому взагалі було виявлено, що двом чи трьом працівникам в 2010-2011 році виділялись там земельні ділянки. Були порушення при виділенні не лише
працівникам прокуратури, а й суміжних землекористувачів. Тому ці ділянки, за нашими позовами, право власності було скасовано і повернуто до державної власності. І за допомогою і Березанської райдержадміністрації, якої ми направляли виконавчі листи, і державний реєстратор реєстрував за державою, ми повертали ці землі державі. Тому сказати про те, що ми лише звітуємо, я вам можу сказати одне, що не звітуємо ми. Ми реально поновлюємо ті права, порушені держави, і реально повертаємо ті земельні ділянки. Якщо ми будемо говорити про статистичні дані, от лише за ці півроку, органами прокуратури області було заявлено більше 80 позовів щодо повернення державі таких земельних ділянок цієї категорії. Площею понад 20 гектар і вартістю 32 мільйона. З урахуванням позовів минулих років, які там і в 2016 році заявлялися, вже задоволено близько 80 позовів, площею 35 гектар, вартістю близько 70 мільйонів. І повернуто вже реально, тобто зареєстровано за державою, повернуто 70 гектар вартістю близько 20 мільйонів. Тобто я б не хотів, щоб звучало так, що органи прокуратури звітують. Ми вживаємо заходи до повернення цієї землі саме державі. Інша справа, що, можливо, хтось скаже, що повернули там 50-70 гектарів, що це не всі земельні ділянки. Ну, по-перше, необхідно зауважити, що є і поняття таке строки позовної давності, коли надавалися земельні ділянки за межами строку позовної давності, де неможливо там заявити позовні заяви. І ще необхідно сказати, що, на жаль, на превеликий жаль, зустрічається багато фактів порушень саме під час надання земельних ділянок. От тому перша місцева прокуратура, прокуратура Миколаївської області вживають заходи, заявляють позови, реєструють кримінальні провадження щодо посадових осіб, які надали такі земельні ділянки. Тому робота ведеться, і завдяки співпраці з облдержадміністрацією, з райдержадміністрацією, і виявляються земельні ділянки, відстоюємо в судах свої повноваження і повертаємо такі земельні ділянки. Будь ласка, ще один представник прокуратури. Добрий вечір всім присутнім, добрий вечір глядачам. Я скажу наступним чином і повністю згодний зі словами свого колеги Прощука Дмитра Миколайовича. Ми ведемо питання щодо поновлення інтересів держави в сфері земельних відносин активно. Скажу так, що ця робота здійснюється постійно нами. І головна задача те, що питання вказаних позовів заключається в тому, що відповідних на території, де здійснюється туризм, так, про який ми говоримо, це зони відпочинку Коблева, Рибаковка, в цих вказаних земель є відповідний режим їх використання. І питання наших позовів в тому, що вони передавалися власність, а вони можуть знаходитися лише в користуванні. Тому таким чином ми поновлюємо інтереси держави шляхом повернення цих земельних ділянок. Подальшому в органи місцевого самоврядування з урахуванням, там, прикладом, якщо є в відповідних інвесторів можливості там щось будувати, вони можуть звернутися до органів місцевого самоврядування, отримати на законних підставах вказані земельні ділянки. Що стосується конкретно того сюжету, про який ми говорили, там, де питання тих ситуації було, що конфліктів, то я скажу наступним чином, що той сюжет, який мав місце в прокуратурі області, відреагований, там пред'явлені позови, на сьогоднішній день ті земельні ділянки перереєстровані за власністю держави таким чином. І хотів би я ще повернутися до того, що питання стояло по туристичному збору, то туристичний збір взагалі це збір, який становиться органами дійсно місцевого самоврядування, вони ними контролюються. Питання щодо збору цього здійснюється безпосередньо, контролюються органами фіскальної служби, і вони повинні його контролювати. Яким чином це здійснюється? Суб'єкт, який повинен декларувати цей збір, він повинен подавати декларацію, скільки відпочило. Дійсно, є встановлений законом від 0,05 ставки до 1 ставки цього збору.
подається декларація до органів податку, і декларант повинен їх подавати таким чином. Що стосується контролю, це повинні здійснювати органи місцевого самоврядування та органи фіскальної служби. Дякую. Ну, знаєте, є таке англійське прислів'я, no news, good news. Тобто, ні, воно, немає новин, добрі новини. Ми дуже шукали кримінал у зонах відпочинку, такі, ну, знаєте, там, вбивства якісь там не знайшли. Тобто, у нас тут є начальник управління превентивної діяльності Нацполіції в Миколаївській області Олександр Володимирович Шимко. Ну, що хочу сказати, якщо ми не знайшли новин, то ви добре працюєте, будь ласка. Доброго вечора. Що стосовно криміногенної ситуації на території курортних зон, можу сказати, що ситуація стабільна і повністю контрольована. Нам відряджено значну кількість співробітників поліції, які виконують функції по забезпеченню правопорядку, безпеки дорожнього руху, проводять профілактичні та оперативно-розшукові заходи. В будь-який момент готові відреагувати на будь-які правопорушення. Службу несуть в цілодобовому режимі, забезпечують спокій та безпеку громадян. Пане Олег, скажіть, будь ласка, а хто веде боротьбу з нелегальним бізнесом? Бо я у своєму відрядженні на узбережжі Чорного моря помітила дуже багато прикладів нелегального бізнесу. В тому числі і працівники поліції проводять певні рейди по виявленню порушень у різних сферах. Нам складено вже за перший місяць відпрацювань близько 350 адміністративних протоколів. Накладені штрафи на громадян, частина протоколів направлена до місцевого суду для прийняття рішення. Також нами розкрито вже 15 злочинів. Значить, встановлені близько 20 осіб, причетних до інших злочинів. Робота в цьому напряму проводиться цілодобово. Дякую. Ну, Сергій Іванович, ваш зоряний час, ваша тема. Думаю, що 2 хвилини вам не вистачить. Будь ласка, бачите, навіть режисер вже знає, 3 хвилини вам відводить. Спробуйте вкластися. Ну, давайте почнемо з того, що чоловік, коли їде віддихати, він їде, перше, це бути в безпеці. Це найперше, що йому потрібно. Потім комфорт, ну і потім якийсь екшен йому потрібен. Якась ізюмінка, чому він туди їде. С точки зрения безопасности, да, сейчас обстановка контролируемая. Вот, я надеюсь, что орган местного самоврядования, это Ковлевская сельская рада, приложит значительно усилий и только улучшит материально-техническое обеспечение. Вот, для наших сотрудников нацполиции. Что касается ведения бизнеса, комфорта, вообще бизнеса. Вот, бизнес, да, с английского переводится просто «дело». Дело должно быть прозрачное. Если дело будет прозрачное, бизнес будет прозрачный, будут понятны правила игры, в которых надо играть, тогда любой бизнес туда захочет инвестировать деньги. Я знаю, что были проблемы, когда инвестора заходили вот, в то же Коблево. Вот, им рассказывали, что там все чисто прозрачно, а потом начинаются суды, земельная делянка отводилась незаконно, начинаются аресты, прокуратура, обыски, ну и закручивается. Поэтому первое, что нужно для нормального развития Черноморского прибрежной зоны Николаевской области, это навести порядок. Где земли лесхоза? Где они ограничиваются? Потому что лесхоз меняет, ну, он ни с кем не согласовывает. У них какие-то карты в Киеве, потом они выставляют, что это их земля. Нужно понимать, можно там отдавать в какую власть, отводить в аренду. Под что? Надо устанавливать сроки. Люди отводили 10-15 лет назад, там смешная, реально смешная арендная стоимость этой земли, потому что тогда это прошло, плюс инфляция, и она сейчас просто бывает простаивает. Никто туда не заходит, все хотят миллионы. Код Крыма нет, у нас теперь купят за миллион. Да никто за этот миллион, никто ничего не купит. Человек или начинает строиться и работать, либо надо это уже на уровне, скажем, да, высших сил, Верховной Рады, вот, делать изменения до законодательства и как-то их, не знаю, ограничивать в этом. Что должны быть какие-то сроки. Насколько я знаю, вот, я был с рабочим визитом в 2015, кажется, году в Аджаре, в Грузии. Там инвестор заходит, ему дают пакет документов и уже рабочий проект.
и он обязан в течение 5 лет завершить свой проект, построить и сдать его в эксплуатацию. Там нет коррупции, в принципе. Человек, когда заходит, он знает, вот его рабочий проект, отклонился вправо-влево на 1 метр, на 2 кирпича, все, стоп, до свидания. Я не знаю, как у них там по законодательству, навряд ли он заберет что-то оттуда. Ну вот, то, что ты достроил, останавливаешься. Зайдет другой, исправит твою ошибку и доделает этот проект. Вот так оно должно быть. Инфраструктура с чего начинается? С хорошего масштабного проекта. В Коблево хаотическая застройка. В 2013 году отвели, сделали увеличение площади села, захватили до воды, и началась хаотическая передача, перепередача. Молдавская зона тогда отходила, документы забросили, через суды кто-то сделал себе какое-то право властности, аренды, перепродажи. И так вот закрутилось, что сейчас фонд Держмайна направляет запыты, сейчас молдавская сторона будет отсуживать, ну или забирать уже у кого-то, я не знаю, как они решат вопрос дальше, уже первая комиссия была, у меня сотрудница уже туда выезжала, будут забирать это назад. Потому что прозрачности в этом бизнесе, вот я что хочу сказать, это точно Коблево, нет вообще. Элементарное, то, с чего должно да, начинаться, магистрали. Это должны быть мощности, рассчитанные по ресурсам, да, электричество первое, потом вода, канализация. Здесь их не напорные станции, которые это будут куда-то выгонять на очистные. Гнать надо только на луговое. Проект, который сейчас по реконструкции КНС-ки, она находится в коммунхозе районного подчинения. Вот. Деньги, ну дай бог, вот скоро придут с области, начнут ее реконструкцию. Потому что мощности уже устарели. 64-го года все. Понимаете? Вот к этому надо комплексно подходить. Пляж. От пляжа осталось в Коблево, я вот сегодня там был. Ну, нельзя, да, так говорить о ну, том месте, которым ты как бы руководишь теоретически, но не я там сейчас руковожу. Там сейчас есть орган местного самоврядования, вот, это их неполноважение. Так же, как и губернатор оказывают тики дарачу для города Николаева позицию, правильно? Местные депутаты, местный мэр выбирают, как им развиваться и какие решения им принимать. Также есть и в Коблево. Но, к сожалению, мы видим то, что мы видим. Лучшая ситуация морское, луговое, рыбаковка. Там ситуация лучше. Там, вот я знаю, что в этом году уже открылась база, неплохая такой гостиничный комплекс «Феникс». Вот. У меня знакомые там отдыхали, говорят, я еще там, правда, не был, не смотрел, что там. Вот. Говорят, что очень даже достойно. Чисто, красиво, все грамотно посчитано. Вот, уже инновации введены, уже солнечные бойлера стоят. Я знаю, что хозяева собираются еще солнечные панели ставить, ну, чтобы уменьшить нагрузку на сетя электрические. Понимаете, вот такой должен быть подход. Надо правила, по которым люди начнут играть. Если бизнес будет понимать, что он хочет, ну, что от него хотят, и мощности, которые ему предложат, то да. Я помню прошлый год, начало июля. В прошлом году в Коблево процентов на 90, наверное, уже были базы заполнены. Мало где были вывески, есть места. Я был сегодня там. Везде есть свободные места. Люди поехали в Турцию. Спасибо, Сергей. Тут, кстати, вот буквально перед самой программой мне прислали ссылку о том, что люди уезжают из Коблева и требуют вернуть им деньги, отдыхающие. То есть там тоже все не слава богу. Я хочу дать слово Андрею Острову, який займався якраз цією темою одеських баз, коблівських, хто там кому належить. І потім хотів би плавно, щоб ми перейшли до питання брендингу області. Тому що, як я вже казав, є бренд. Тобто є бренд Одеської області, Одеси, є бренд Херсону, з'явився якось, немає бренду Миколаєва, як би ми це не намагалися зробити. Можливо, ось зараз про це поговоримо, і Віталій Зіновлевич знову ж таки це візьме на озброєння. Андрій, будь ласка. Добрий вечір, студія. Я довго мовчав, слухав, і, в общем, собственно говоря, все так очень интересно, если б не було все так печально. И о печальном мы сегодня и поговорим. Один из вопросов, который вот у нас есть представители прокуратуры, представитель полиции, один из вопросов, который не решается уже на протяжении многих лет, просто я как бы вникал в этот вопрос, это о том, как 15 баз, находящихся на территории Николаевской области, оказались вдруг в Одесской, в Сычавке.
Хотя в генплане в Сычевке их нет, но деньги почему-то туда платятся. И при этом используется инфраструктура Кублева. Сегодня все что-то промолчали про это. Есть такая проблема, никто ее на уровне областной администрации не занимается этой проблемой. Райадминистрация не занимается, судится Кублевская громада. Этот процесс бесконечен. Поэтому я предлагаю на это обратить внимание, все-таки поставить жирную точку в этом вопросе. Это первый момент. Но поговорить я хотел не совсем об этом. Вот Сергей сказал о том, что нужны прозрачные правила игры. При этом в своей же речи он говорит о том, что надо поменять что-то в законодательстве. Ну, если прозрачные правила, то даже менять ничего не надо. Это первый момент. Второй момент. При всем уважении к тому, что сделано, действительно очень много интересных проектов, но связанных там тот же День Змеи и так далее и тому подобное, это действительно приятно, очень интересно и так далее. Но это все больше туризм, даже не туризм, а развлечения, грубо говоря, области. То есть вот есть какая-то статистика о том, сколько к нам на вот этот фестиваль даже этих змеев приехало из других областей. Это один момент. Второй момент. Смотрите, Ярослав сказал в начале программы о том, что должна быть какая-то стратегия, четкое понимание того, к чему мы идем. Вот вы себе представляете, вот даже взять тоже Кублево. Вот заезжая в Кублево, вы можете видеть базу «Олимп», которая там 70 мохнатого года, и рядом новострой. Там, рядом с этой базой «Олимп», например, находится там дельфинарий. Дальше такие вот уже серьезные базы, куда вложены деньги, там левее туда, в сторону Черноморца, там White House, сделан уже в таком ультрасовременном стиле. И через дорогу опять же старая советская база. А на соседнем пляже стоят домики ветхие, деревянные, которые называются там эти переносные конструкции. Вот у меня вполне законный вопрос. Вот как мы хотим, если мы сейчас говорим сугубо о курортном бизнесе, да, вот сейчас мы не говорим о Мигее, Мигея это вообще отдельная головная боль. Мы вот говорим, что сегодня, какой сегодня посыл нашим предпринимателям, которые за свои деньги там что-то строят, каждый в своем разумении. Как мы можем повлиять на то, чтобы этот курорт действительно стал европейского уровня? Вот такой простой вопрос. Вот я думаю, что каждому из вас троих есть что сказать, поскольку каждый из вас так прямо или косвенно к этому причастен. Дякую. У нас за виключенням Віолетти така судочоловіча компанія, і думаю, що кожен з нас хоча б там раз-два в житті грав у комп'ютерній стратегії. І знаєте, там є така ситуація, коли ти маєш певну часточок землі і певну дільничку землі, і тобі треба її розбудувати там інфраструктуру і захиститися від ворогів, які намагатимуться цю землю тебе забрати. І у тебе немає часу там на побудування, на розробку генплану тощо. Ти маєш побудувати якомога більше, де дотягнешся, і потім вже відбиватися від ворогів, і далі там щось будувати. Ось у мене таке враження, що Кублево будувалося саме так. Ось де щось захопили, ось там швиденько побудували. І тут просто не можна надати слово Дмитру Душейку, нашому фахівцю з брендингу, адже мені здається, що те, що ми маємо, ось саме це і є бренд Миколаєва. Будь ласка. Так, дякую. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, глядачі. Значить, щодо брендингу, хотів внести трошки ясність. Те, що в нас є логотип Миколаївщини, це всього-навсього логотип. Бренд – це те, як нас сприймають. Да? Як сприймають нашу область і чи сприймають нашу область саме в контексті туризму і можливості туризму. Да? Ну, чи проводилося дослідження, що в Україні знають відносно Миколаївської області її рекреаційного туристичного потенціалу? Так. Я думаю, що ні, ну, принаймні я в інтернеті такої інформації не зустрічав. Це перше. Тобто в цьому напрямку, я думаю, робота тільки розпочинається. Да? Тобто ми зараз по-новому всі дивимося на себе, ми по-новому дивимося на ту територію, на якій ми живемо, господарюємо, і по-новому себе визначаємо і сприймаємо, да? Формуємо свою ідентичність. Ідентичність нашого бренду Миколаївщини. Да? Для того, щоб Миколаївщина стала туристичним брендом, потрібно зробити багато ще чого. Да? І в порядку в наведенні питань з правами власності, і з розбудовою інфраструктури, і транспортних шляхів, і так далі. Да? І тут спільна робота має бути і бізнесу, і влади, і громадськості. Це один аспект. Далі. Як сприймається те саме Кублево серед миколаївців? Да? Ну, найстаріший курорт. Сьогодні ми бачили 78-го року замітку, що туди почали літати літаки і так далі. Ми всі знаємо обмеження
які накладають природні ресурси на цей курорт, на жаль. Да? Тобто не найкраще море, да? Мабуть, не найкращий клімат, але все ж таки, чи повно ми зараз використовуємо потенціал? Ну, мабуть, не повно. Да? Для того, щоб цей потенціал території був розкритий, дійсно потрібні правила гри. Да? Не слід забувати, що ми зараз живемо фактично економічно репресована територія Україна. Да? Найбідніша країна Європи. Країна, в якій невигідно, в принципі, вести білий бізнес. І це також серйозні обмеження. І ці обмеження мають бути спочатку подолані на центральному рівні. Да? Це не означає, що нам не треба нічого робити. Але розбудова бренду – це одночасно і ідеологія, і право, і економіка. Да? І все це разом, мабуть, може нас привести до того, що Миколаївщина буде мати свій бренд, в тому числі в туристичній сфері. Щоб Миколаївщина сприймалася – це туристичний край. Дякую. Я, перш ніж надати вже законні 3 хвилини кожному з наших гостей, адже вони досить довго мовчать, а питань багато, я хочу сказати, що можливо там задуматися і замислитися, сісти, розробити якийсь проєкт і зробити щось на кшталт того, що ми бачимо на груді Олександра, тобто ну, певний досить добре намальований і розроблений логотип. З іншого боку, можна не замислюватися над тим, що ти робиш бренд. Але справді такий бренд робити. Цей приклад для мене просто цілком, абсолютно втілює мер Вознесенська Віталій Дмитрович Луков, який, напевно, не замислювався з приводу того, як би там виглядало графічне відображення Вознесенську чи якась, не знаю, там брошура з цього приводу. Але він справді створив бренд міста, маленького міста, з безмежними можливостями. Там вдається все те, що нам тут, на місці, постійно заважає або Верховна Рада, або недосконалість законодавства, або відсутність... я не знаю, там, важелів або гламурність поліцейських, які вважають, що зайвий раз потрапити у камери, коли вони розганяють незаконну торгівлю, це погано для їх іміджу. Ось там чомусь все це працює. І тому такий бренд вже є. А у нас якось так воно виходить, що постійно, як ми себе не порівнюємо з кимось, то все в програшу лишаємося. Ну, я думаю, що Віталій Зіновійович вам починати, ну і потім кожен по 3 хвилини отримає. Будь ласка. Дякую. Тут така була досі емоційна промова щодо забудови Коблєва. Я в Коблєво був двічі. Перший раз на нараді, коли з головою виїжджали з підготовки до сезону. І потім ще раз заїжджав подивитися, як воно вже зараз відбувається. Відпочивати я би туди не поїхав. І які сьогодні ми ведемо розмову з Коблівською об'єднаною територіальною громадою. Там є дуже велика ще частина території, це Морське, Рибаківка, Лугове, де є дуже багато територій, які ще не зашанхайні, скажімо так. І діалог іде про те, що, хлопці, давайте ми з вами візьмемо класну компанію, проєктну організацію, якою є досвід планування території, і заплануємо цю територію, яка сьогодні ще не забудована, заплануємо її. Тут у нас буде рекреаційний комплекс, тут у нас будуть там заклади харчування, тут у нас будуть парковочні місця, тут ми будемо робити мережі якісь. І тоді ми цей весь проєкт розіб'ємо на міні-проєкти інвестиційні. І буде, як Сергій розказував у Аджарі, приїжджає людина і каже, я готовий інвестувати в територію. І йому місцева влада видає комплект документів, і він будує, він бере на себе інвестиційні зобов'язання, і тоді ми маємо систематично, якісно розбудовуємо територію. Тоді в це місце хтось поїде. Бо я от рахував, там 30 тисяч місць може одночасно в собі вмістити Коблєво. Кожна людина, там, щоб не казала, там 800 тисяч гривень там залишає в сутки. Це шалені кошти, які залишаються на території, які мали б трансформуватися саме через податок на туристичний податок, залишатися на території саме місцевого бюджету, бо це місцевий податок.
І за ці кошти громада може робити дороги, планування, інфраструктуру підводити і розвиватися. Чого ця громада обирає собі там на протязі 12 років людину, яка на період сезону зникає з села, селища? Я не розумію. Я не розумію, чому голова районної ради, син якого володіє компанією, яка взяла на себе в оренду всю прибережну зону, весь пляж на 49 років, ну, на якийсь період, і зробила там Шанхай на пляжі. Я цього теж не розумію. Тобто люди, які там живуть, вони своїми діями, своїми виборами доводять до цієї ситуації. Це жахливо. І ми зараз цю ситуацію намагаємося якось структурувати і виробити якусь стратегію. Саме для того, щоб сформувати бренд області, заакцентувати на туристичному потенціалі акценти, ми взяли в команду молодого, амбітного Олександра Максименка, який вже на сьогодні має там якісь має звершення саме в туристичній галузі. Звичайно, нам треба брендуватися. Звичайно, нам треба брендуватися не логотипом, а суттю. Територію, яка змінюється, територію, яка надає можливості для розвитку бізнесу, територію, яка залучає інвестиції і яка допомагає вести підприємницьку діяльність, територію, яка допомагає людям розвиватися і ставати краще. Дякую. Ну, я думаю, що тоді, оскільки Сергій мав досить довгу промову, Олександре, будь ласка, продовжуйте вашого керівника, потім Сергій підведе певний підсумок ось цього нашого раунду. Будь ласка. Я повністю погоджуюсь з тим, що сказав Віталій Зінович. Дійсно, в нас є території. Почну з того, що прозвучала відповідь декілька разів. Курорт. Коблево наразі не має статусу курорту. Курорт – це наша мета, котра, мені здається, дасть відповіді на всі наші питання. Саме тому, що і Коблевська рада, об'єднана територіальна громада, і МінАПК вже працюють над створенням курорту. Це дуже важка робота, кропітка. Рішення буде приймати обласна рада про надання статусу курорту місцевого значення. Ми зараз плануємо комісію депутатську, запропонували депутатам розглянути ті напрацювання, що ми зробили, на шляху до оформлення курорту. Курорт – це не лише відпочинок, це лікування. В нас є два істочника, якщо хто не знає, лікувальних грязей в Коблево, так? Рибаківка і Ліману. Тому ці території нам потрібно розглядати саме як написання чітких, класних проєктів, про котрі вже говорили, з розумілими правилами гри від Коблево до Українки, так? Це саме Ліман. І від Коблево до Рибаківки, саме з Рибаківкою, оці всі території ми можемо розписати правильно. І там зрозуміти, де в нас буде швидка, де в нас буде медична допомога. І саме на скільки місць ми там плануємо побудувати готель там, там і там. Це по розрахункам МінАПК збільшує кількість робочих місць на 1500 чоловік. Надасть нових робочих місць. Це ми говоримо про те, що збільшить сам сезон з 2 місяців роботи до 5. Ці всі відповіді в курорті, над котрим ми зараз працюємо. І так само про бренд. Ми маємо, і я особисто займався тим, щоб наш миколаївський художник Роман Дорошенко створив туристичний логотип, котрий зараз на мені так є. Тому що нам треба працювати, нам треба їздити на виставки, нам треба робити поліграфічну продукцію і нам треба це все оформлювати візуально. Як мені здається, дуже чудовий візуальний. Брендинг – це, так, всі ви розумієте, інша справа. А це туристичний логотип, котрий ми вже використовуємо, коли їздимо на всеукраїнські туристичні виставки. Це Святий Миколай, мені здається, це крутий логотип. Дякую Ромі Дорошенко за те, що його розробив. Скажіть, будь ласка, якщо Коблево зараз на курорт, зі зрозумілих причин, в якому статусі він зараз знаходиться? Це зона відпочинку.
життя. Дякую. Ігор, я бачу, але зараз черга Сергія Івановича, потім... ну, будь ласка. Я слушав Александра Максименко о курортах, да, и у меня мгновенно возник вопрос. Вот то, что Ярослав меня вначале спросил, не хочу ли я что-нибудь о зарубежном неком опыте. Так вот, о зарубежном, ну, не опыте, у меня вопрос сразу возник автоматически. А вот первое, что приходит в голову, например, в Чехии Карловы Вары имеет статус курорта специального? А, например, в Израиле курорты на Мертвом море имеют статус курорта специального. И так в каждой стране, где есть такие зоны отдыха, морские особенно, да, имеют ли они специальный статус? Либо это просто бизнес, который работает по очень прозрачным правилам. Вот если есть информация, скажите, пожалуйста. Либо у нас все настолько зарегулировано в государстве, что у нас каждому кусочку земли нужно придавать особый статус. Вот это курорт, а это не курорт. Значит, курорт действует по своим правилам, а не курорт, который впритык к нему находится, да, уже не по этим правилам. Здесь один сбор, а здесь есть курортный сбор, а здесь нет курортного сбора. Так может быть, действительно у нас проблема в законодательстве, а не только в территориальных громадах, которые распоряжаются вот этими своими территориями. Пожалуйста. Перш ніж Олександр та наші гості будуть відповідати на це, я маю на увазі Сергій Іванович і Віталій Зінович також, я хочу сказати, що кожного разу, коли ми тут збираємося на цій програмі, ну, так чи інакше, подібні питання, вони виникають. І як вони, ось ЖЕКи. Наші гроші, які мали використовувати на ремонти, використовували на те, щоб там платити двірникам, бо не вистачало грошей. Ну, що ви зараз від них хочете? Вони вам все одно ці гроші не повернуть. Давайте вже забирайте це у свою власність і починайте за ті гроші, які ви зараз вкладете, робити те, що мали ЖЕКи зробити за ті гроші, які вони у вас вирували протягом там 20, 30, 50 років. Ну, що ми тут зробимо з цими ось шахраями? Ну, вони вас вже обдурили, вони вас вже в карман, в кишені к вам залізли і гроші ваші звідти забрали. Ну, давайте ми потім щось розробимо, програмку якусь, яка потім буде працювати. Скажіть мені, будь ласка, я починав розмову з того, що я нагадаю, якщо хтось забув, адже така у нас буде зараз, знаєте, кільцева композиція на туристичному зборі. Луцьк заробляє 116, маленький такий Луцьк, 116 тисяч 700 гривень, Львів 2 мільйони 562 тисячі 600 гривень, до кожної гривні пораховано, Херсон свише 1 мільйона гривень, 40 хвилин на машині від нас, Одеса 2 мільйони 60 тисяч гривень, Миколаїв 200 тисяч гривень. Ми зараз кажемо, ну так, ну добре було б, якщо б вони платили, а ну не платять. Ну нічого, ми колись зберемося і наведемо тут такий лад, що у нас тут будуть нювасіки. Ось як Олександр каже про те, що ми от, зрештою побудуємо замість Шанхаю, побудуємо справжній просто от європейський курорт. То скажіть мені, будь ласка, можливо, ми все ж таки почнемо з того, що заберемо те, що винні державі та нашій громаді, винні ті, про кого ми дуже добре знаємо, хто, скільки, на які прізвища записані, які бази, і чому вони не платять у бюджет. Може, ми почнемо з цього, і тоді у нас стільки грошей вистачить, що ні у кого не треба нічого буде питати, просто візьмемо та зробимо. Віталій Зінович. Дуже така гарна теза. Я вас підтримую в цих питаннях. Дивіться, наразі в нас працює комісія Державної фіскальної служби щодо детінізації заробітних плат. Це таке дуже важливе питання, коли вони опрацьовують повернення людей в білу площину. І наразі ми маємо там нереально високі темпи цих зростань. Там біля 70% у нас приїсту йде. Те ж саме працюю зараз по курорту Коблєво. Питання людей оформлення опрацьовуються. Прокуратура зараз працює, як ніколи працює по всім питанням. Наразі вся машина повернулася до тих, як ви кажете, людей, яких всі знають, да? Щоб повернути ті потоки із тіні в світло. І тоді у нас будуть інші ресурси на інші зовсім можливості. Тобто сьогодні ніхто не каже, що вкрали, не маємо можливості, нічого не відбувається. Сьогодні голова облдержадміністрації, вся команда, присутня прокуратура, обласна ДФС
працюють над тим, щоб повернути все, що можна, в світло, на світло повернути. І по податкам, і по земельним відносинам, і по роботі з бюджетом. Все вивертається, як воно має бути. Віталій Зинович, я думаю, що можливо, чи я щось не розумію. Знаєте, ось, ілі лижені їдуть, ілі я не в'їжджаю. Тільки що нам прокуратура казала, що у нас жодного стосунку немає ось до того, чим займається ДФС, а керівник ДФС, пан, ось якщо вірити заявам Тараса Дмитровича Кременя, народний депутат опублікував письмо за підписью исполняющего обязанности начальника главного управления ГФС Николаевской области Кузьмина, где говорится, и дальше, столько-то плательщика, бла-бла-бла, 77,4 тысячи гривен в 2016 году, вот мы получили. Ми наразі маємо молодого, амбітного, енергійного керівника Державної фіскальної служби в Миколаївській області, пан Кріль. І я думаю, що результати його роботи будуть принципово відрізнятися від тих показників, які ми сьогодні маємо. А органи прокуратури дуже гарно працюють по питанням земельним, в частності. Якщо відкрити Фейсбук, то майже через раз в тиждень можна побачити якісь повідомлення від Миколаївської обласної прокуратури, що вони повернули Я, значить, рідко заходжу на вашу сторінку. От, але дуже часто можна бачити інформаційні повідомлення про перемоги. Маленькі, але щоденні перемоги наших правоохоронців. Дякую. Ну, Сергій Іванович, я думаю, що вам є що сказати. Да. Будь ласка. І Олександр. Вода камінь точить. По капельки. Просто треба не останавливатися і працювати далі. Якщо розуміти ціль, яку йдемо, то все у нас вийде. Понимаете, вот вы сейчас говорите, вот Коблево мало собирает туристичного налога. Люди так годами начали работать и заработались уже. Кто говорил, есть новая гостиница, есть убогая старая совдеповская. Поверьте, любое старое совдеповское можно привезти к какой-то изюминке. И люди туда поедут. Условия создаются от конкуренции. Понимаете, вот любой спорт он подразумевает под собой конкуренцию. Так же и бизнес. Когда есть конкуренция, вот, то идет бешеное развитие. Постоянное соревнование между друг другом. Борьба за клиента. Вот этот год покажет для кублевских баз очень много. Вот июль месяц, 6 число. Нет такого заполнения, как было. Почему? В чем проблема? Грешить только на погоду? Да, есть отчасти правда. Погода немножко подвела. Но люди с Белоруссии, бронируя билеты, путь в 1000 километров, пролаживая себе, ехали оздоровиться. Да, он может не лежать целый день под солнцем, может пойти на 15 минут, подышать можно. Я когда в Африке был, было приятно просто пройтись по берегу и подышать бризом. Потому что он там есть, он хороший, он лечит. В Коблево пройтись не по чем. Большая проблема будет, это малый пляж. Понимаете, у нас все начали двигаться вперед. И вот когда-то первые линии, теперь стали там вторыми, третьими линиями. Но в будущем станет проблема и с самим пляжем. Но там надо провести большую работу, течение воды. Глубины. Это большая, очень, понимаете, кропотливая работа. А вот то, к чему его уже привели, вот сейчас прокуратура делает львиную долю работы, чтобы вернуть это все назад. И уже как-то вот областная администрация все это дело закрутит с уровня местного самоуправления, поддержим и выработаем какое-то ядро, которое должно заработать. Потому что сейчас особого понимания местного бизнеса, который, ну поверьте, он... Сейчас местный бизнес защищен мораторием на проверки. Ничего не бояться. У меня есть начальник МЧС, очень такой энергичный молодой человек. Он там уже не один год работает. Он говорит, так как сейчас, вот, вот несколько лет, когда их перестали трогать, говорит, и пожары учащались, и были очень серьезные пожары. Вот, мало, да, кто. Мы вспоминаем о горе только когда он случается. А предостеречь его мало кто хочет. Да? Благо, что он человек ответственный. Может иногда достучаться. Но, говорят, если хозяин в Киеве, тут исполняющий директор, которому все равно. Киевлянину нужны деньги, касса. Он сюда не приезжает.
Дякую, Сергій Іванович. Я хочу сказати, що ми запрошували сюди двох представників профспілок, пані Герасимчук і тут ще одну керівника саме такого курортного бізнесу, профспілок курортного бізнесу. Так ось вони нам так за кадром скаржилися і на утиски, і на те, і на все. Кажемо, ну прийдіть, розкажіть тут. Та ви що, якщо ми тут про це розповімо, до нас взагалі ніхто не приїде. І це, до речі, дуже така постійна, знаєте, нота, яка лунає у усіх захисників ось цього нещасного бізнесу. Нам погано, нам ТСМ, ну нам же ж треба якось там абсолютно щось робити. Правильно. Ну мені є з чим сравнювати. Я в 15-му году попав по воєнній лінії в санаторій Хмельник, в Радон. От. І я там увидів, що таке нормальний гостинічний комплекс з оказанням медицинських услуг, де я з костелей через 2 тижні вийшов своїми ногами. От. Закрите питання, і у тебе можуть тільки повезти, ну, або пройтись ти можеш, да? Лишні заведення нет, ніяких забігаловок, нічого. Мер всіх контролює там. От. Ну, маленька Європа. От хто був в Хмельнику, тим мене поймуть. Ну, у нас виходить, ніхто нічого не контролює, але ми сподіваємося, що колись це відбудеться. Пане Олександре. Відповідь стосовно курорту. Цікаве питання, до речі. Звичайно, що ніхто не говорить про те, що от ми отримали статус курорту і все добре. І все відразу. Це від нас залежить. Але я бачу шлях тим, що статус курорту все ж таки наведе лад, тому що це дає відповідний меседж клієнту. Курорт – це значить, що тут є і перераховується, і лікування саме. Проробити роботу стосовно визначити лікувальний статус цієї грязі, так? Чи вона така є, чи ніколи б цього ніхто не зробив, а якби не було такого критерію для того, щоб отримати цей статус. А завдяки тому, що є мета прийти до курорту, треба робити і це, і це, і це відповідно до стандарту. Тому мені це подобається. І це надасть нам можливість фінансувати та підтримувати з державним коштом наведення ладу. І про те, що ми говорили, інвестор, коли прийшов, щоб ми йому надали всі можливі дороги, струм, так, щоб ми йому надали каналізацію і водопровод. Мощності. Так. Дякую. Це все треба будувати. Дякую. У нас є сюжет Віолетти Рутюнян, яка порівняла декілька курортів. Миколаїв, Миколаївській області, це Коблєво, Лугове, Залізний порт. Давайте подивимось. Коли ми їдемо у відпустку, мріємо відпочити від буденних проблем. Але вже в дорозі на курорт ми про них знову згадуємо. Дороги, сміття, паркування. Дорогу до миколаївських курортів Коблево-Лугове відремонтували. Ну, як сказати відремонтували? Скоріш, залатали. А от про сміттєві баки зовсім забули. Ще одна болюча точка у найвідомішому курорті Миколаївської області – Кобловому – це його центр, так званий район молдавських баз, по якому не те, щоб проїхати, а й пройти важко. Тому проблема паркувальних місць очевидна. На сусідній Херсонщині проблем значно менше. І дороги в належному стані, і урн достатньо. Але Залізний порт та Коблеве – відомі курорти. А що відбувається з тими, що не користуються популярністю? Для прикладу я взяла Лугове Миколаївської області та Лазурне Херсонської. Відпочинок на любителя. Розваг мало, навіть можна сказати зовсім нема. Після заходу сонця молоді сумно. Але дешеве житло та харчування, чистий берег та прозора вода – це те, заради чого варто туди їхати. Особливо, якщо ви втомились від міської метушні. Та й з дітьми приїхати сюди буде вдале рішення, бо всі бази відпочинку закриті огорожею. Середня вартість житла на одну людину – 100 гривень, але можна знайти і дешевше. Найдешевший номер у нас, проживання з однієї людини, коштує 100 гривень, а дорожчий номер коштує 1000 гривень, там, де може проживати 6 чоловік. Будинок є двоповерховий. Там, де дешевший номер, це у нас на території душ і туалет знаходиться, там є сонячна батарея, вода гаряча, круглодобово.
а там, де номер люкс, там це знаходиться будиночку, звичайно, туалет і душ. Роздягальня та душ на пляжі в Луговому є, хоча і бідненькі, але є. А про ціни на напої відповідають жартома. Якщо красива дівчинка, то 12 гривень, некрасива дівчинка – 15 гривень, некрасивий мальчик – 20 гривень. Це пиво? Пиво, да, бокал. А лимонад? А лимонад чуть-чуть дешевле для красивых. По 12 гривень лимонад, по 15 пиво. Тож, якщо ви прагнете відпочити від буденності, тоді вам їхати на відпочинок у Лугове на Миколаївщині або Лазурне, Херсонська область. Тут чисте море і зручний для дітей широкий піщаний пляж із пологим спуском у воду. Крім того, ви можете істотно заощадити сімейний бюджет, відпочити в тихій і спокійній обстановці, насолоджуючись шумом прибою, сонцем і піском. Ну, зараз Віолетта цей сюжет робила, і, звичайно, є що прокоментувати. Будь ласка. Безумовно, у таких маленьких селищах, як Лазурне, Лугове, є дуже багато недоліків. Але у нас сьогодні є реальний шанс розвивати ці маленькі селища. Бо в Крим ніхто не поїде з декількох причин. Азовське море зараз відпочиває, теж з причини того, що зараз там бойові дії, і частину Азовського моря – це люди просто бояться. В Маріуполь ніхто не поїде, бо 20 кілометрів вже починаються бойові дії. Бердянські люди бояться, що це вже близько. І ну, Херсонська область – так, є частинка Азовського моря. У нас є зараз реальний шанс розвивати наше узбережжя Чорного моря. І я закликаю людей наближатися не тільки до Коблеву, але є Очаків, є Лугове, є Рибаківка, є Морське, ви казали, правильно? Анатоліївка, Ташина, так, Українка. Дякую. Дмитро Душейко. Білєте. Я б хотів зробити наголос, що все ж таки бізнес і курортний, і відпочинок – це все ж таки бізнес. Да? Але сьогодні я, на жаль, від представника облдержадміністрації почув абсолютно чіткий меседж, що ми будемо закручувати гайки. Ну, принаймні, це так звучало. Я думаю, що владі слід суттєво змінити риторику для того, щоб у нас формувався бренд і бізнес приймав в цьому активну участь. Тому що все ж таки основну роботу робить бізнес. Влада має створювати умови. Можна для роботи. Саме цікаве, одну хвилечку, ось мені здається, що я намагався всю передачу почути, що у нас почнуть нарешті закручувати гайки, і не почув. Можливо, ми були на різних програмах. Будь ласка, Сергій. Я не любитель, чесно говорю, Коблева. Я сам родом даже не з Ніколаївської області, поэтому для мене я до АТО був в Коблево один раз. В 2006 году. Моей тогдашней уже супруге приехала подружка со Львова, и надо было ее срочно вывезти на море. Я в 2006 году приехал в Коблево, запомнил эту картинку и сказал, что моей ноги там больше не будет. И благополучно туда не ездил, пока Крым был наш. Вот. Потом в 2014 году опять приехал. Общаясь уже сейчас, да, ну, будучи при должности, приходится общаться ну, либо с отдыхающими, которые приходят на что-то пожаловаться, либо с работниками какими-то, которые на сезонной работе постоянно работают, либо даже с директорами баз. Есть вот, очень много туристов, которые едут в Коблево. Это те люди, которые туда приезжали еще вот такими вот маленькими, со своими дедушками и бабушками. Как вы сказали, в 78-м году, 77-й, наверное, 5-й год, когда здесь еще было очень красиво и очень дико. И эти два самолета по 12 мест, ну, наверное, для Союза это тогда был мощный прорыв. Но мы сейчас не о том. Я к тому, что это привили с детства. Так же, как у меня есть желание своего ребенка привезти туда, куда я всю жизнь ездил, показать ему. Понимаете? Ну, я его... А жена хочет туда, куда она ездила. Поэтому я его вожу в Рыбаковку. На полдня, но достаточно на выходных. Вот. Поэтому привлекать надо какими-то большими ноу-хау, какими-то проектами огромными, которые будут очень много людей, как какие-то фестивали большие, проводить их на летом там. Чтобы людей надо привлекать, чтобы они попробовали, потоптали, как мне одна сказала женщина, понюхать, трогать, попробовать. Вот так как-то она сказала. Вот. И если это человеку где-то западет здесь, то он вспомнит,
когда он будет с чем-то сравнивать. Да нека, давай-ка лучше я туда. И должно что-то притягивать. Я говорю, должна быть изюминка в этом всем. Если будут большие проекты проводиться, но поверьте мне, это очень сложно. В прошлом году проводили Си-фест в Морском. Бахнули много денег. Не было такого бешеного потока туриста, который они ожидали. Но результат дало. Знаете, как я сказал бы, очень резко начали. Надо было немножко так, со среднего такого старта начинать, а не с низкого. Вот, вот начали бы так с полуприседа и потихоньку бы развивали. Тогда был бы толк. Его надо делать немножко еще системным. Вот система. Цифры любят систему. Будь ласка, Олександр. Ми підсумки підбиваємо. Ну так. Я хотів би зауважити на те, що стосовно Коблево, все ж таки курорт, як ви неодноразово говорили в відеоролик, що це курорт. Я сподіваюся, що це так і я буде. Я вже зрозуміла свою помилку. І я сподіваюся, що так і буде, і ми над цим працюємо. Курорт надасть нам можливість, мені здається, навести лад в Коблево. І так само я хотів би зауважити над тим, що потрібно працювати навіть в Коблево над туристичним продуктом, а не просто над наданням послуги. Так само, як і в інших наших куточках Миколаївщини, треба формувати туристичні продукти, закликати до бізнес місцевий над цим працювати, над послугами в цьому туристичному продукті, а нам допомагати навчанням, навчатися туризму. Наше управління – це, мабуть, така найголовніша теза і підтримка з надання інформації і навчання. І, звичайно, популяризації цієї інформації про ті туристичні продукти, котрі формуються у нас в громадах, у нас в мальовничих куточках Миколаївщини. Дякую. У нас тут ось одна з наших глядачок пише ось продовжуючи думку Сергія Івановича. Я приїжджала в Коблево ще в дітстві, але за часу туди їхати не хочу. Пусть навіть саме літній отель, але вокруг все одно Коблево. Ось якось дивно виходить. Так, Коблево, воно зовсім поруч з одеськими курортами. Не знаю, вони чи мають вони статус курорту чи ні, але вони такі є курортами. Вони нам недалеко до херсонських курортів. А чомусь, ось маючи ось всі ці і реальні, і потенційні можливості, ми все одно нічого з них не маємо в бюджет. Чому так? Ми з цього починали. У нас сьогодні бенефіс прокуратури. Вони молодці, забирають землю, повертають у тих, кому вона належить незаконно, повертають її державі. Ми почули, що зараз у нас молодий, активний керівник ДФС. Він важливо, він все ж таки колись зробить так, що почнуть платити ті усі податки, хто має платити. Але ані міліція, ані прокуратура, ані ДФС нічого не зробило, принаймні, ось сьогодні, зараз, ну не сьогодні, два дні тому повернулася Віолета з наших курортів, де просто квітне чорний бізнес, де ніхто нічого ні за що не платить, і все продовжується так, як і було. Тому ж у мене питання. Пам'ятаєте, як у Бабеля, де закінчується Беня Крік і починається власть? Ну, власть починає закінчитися там, де починається Беня Крік. Тут я хочу спитати, хто у нас все ж таки керує областю? Де облдержадміністрація? Я пам'ятаю, як пан Романчук приїздив у ще був, здається, губернатором, приїздив в Коблево, збрав усіх і казав, ви маєте працювати по закону. На нього дивилося, казав, ти хто такий, щоб нам тут указувати? Я приїду, перевірю. Ну, приїжджай. Приїхав. Чому нічого не зробили? А чому ми тобі маємо щось робити? То ось я просто хочу спитати. Ідеї – це добре. Плани – чудово. Бажання робити – ну, просто супер. Але що і коли ми все ж таки зможемо отримати в руках. Будь ласка. Я хочу повернутися до тези, що влада буде закручувати гайки. Я прихильник того, що треба створювати умови для бізнесу і давати їм можливості. Але в той же час є і обов'язки, і можливості. І в Конституції є і обов'язки, і права. Тому, хлопці, якщо ви хочете працювати, працюйте, будь ласка, в легальному полі. Сьогодні позиція влади, якщо ти працюєш, створюєш робочі місця,
наповнюєш бюджет, платиш свої податки, ти оформив одну, дві, три людини, ми тобі будемо допомагати і підтримувати. Ти хочеш розвиватися? Будь ласка, давай розвивайся. Ніхто гайки закручувати не буде. Але якщо ти, в тебе там територія, в тебе працює 20 людей, які не отримують заробітну плату, вони не оформлені. Якщо земельна ділянка, на якій ти стоїш, знаходиться неясно в якій власності, якщо ти не платиш податки земельні, ну, друже, тоді ми будемо з тобою інакше розмовляти. Це нормальна ситуація. У всіх європейських країнах або ти працюй в рамках, які сьогодні є законодавчі, або, будь ласка, їдь в інше місце і займайся іншими справами. Щодо, коли же почнуться змоги... Справжні репресії. Справжні репресії – це такий гарний вислів, так? Справжніх репресій не буде. Ось, буде систематична робота по впорядкуванню ситуації. Перш за все, є зараз реформа децентралізації. На місця повертаються можливості і фінансові, і управлінські, і регуляторні. Хлопці, ви на місці, є об'єднання територіальна громада, є громада, яка цю вибирає. Змінюйтесь. Влада зі свого боку, організаційні всі правові механізми налаштує так і буде допомагати тому, щоб ці правила виконувались. Дякую, але мені здається, що це, знаєте, щось на кшталт ідеального газу. Ось вже є громада у Коблево, є пан Паніч. І що? Ми будемо, як це? І представителя від них нет. Где він? Хоча запрошували. Да, будемо мати надію. Так, по хвилині, будь ласка. Я хотів би зазначити, що, ну, по-перше, у органів прокуратури є чітко визначені функції, які передбачені Конституцією. Тобто органи прокуратури не відповідають за те, що не працевлаштовують людей, за те, що не платять податки, за те, що неякісні десь неякісне харчування. У нас зовсім інші функції. І я вважаю, що ми свої функції виконуємо достатньо на високому рівні. Я хотів би щодо також закручення гайок сказати, що, можливо, складається враження, коли органи прокуратури реагують і заявляють позови, повертаючи землю, що якийсь є тиск. Але насправді це не так. Чому? Тому що якщо підприємець побудував на землі лісового фонду, то тут використовувати цю територію можна лише так, як передбачено законом, не будувати там, то не може він там будувати. Якщо підприємець побудував в пляжній зоні, щось поставив, якийсь об'єкт, ми також це реагуємо, тому що він не може там відбуватися. І підсумовуючи, я хотів би сказати, що я впевнений, як корінний мешканець Миколаївської області, я впевнений, що Коблево буде розвиватися, воно повинно розвиватися. І оцій своєю роботою ми робимо якби перезавантаження цих відносин використання землі. Давайте ту землю, яку ми повернули, використовувати за цільовим призначенням, з користю для громади. Дякую. Ми практично вже підійшли до кінця. Пане Дмитре, вибачте, не вистачило. Пане Віталію, ви сьогодні один раз тільки казали, що тільки, будь ласка, одна хвилина, не більше. Я хочу сказати, що у нас треба, ну, я немножко виражаю, що кожен должен бізнес строїть свій, ложить свій камінь, да? Конкретно. От ми проводим то-то или то-то, мы там приводим фестиваль «Отдыхай активно», мы способствуем, и администрация там помогает. А если мы строим какое-то жилье, вот бизнес взялся за это, мы его контролируем, сказали, не делай так, а вот он взялся не мешать, а строить. И я считаю, что не мешая бизнесу входить в эту отрасль, которая является основополагающей, как вот декреты нашего правительства, надо не мешать. И мы видим это на Мигее. Да, там плохо, там мусор, но мы видим, вошел бизнес, 40 лет назад были хатынки, а сейчас коттеджи, там можно принимать даже иностранцев. И последнее, то, что вот мы когда были с Сашей Максименко, Александр Иванович, в Киеве, приехали к нам представители бизнеса
Киева. Вот мы проводили экскурсию по Киеву, Коблеву, такое, давай, большая фирма. Они сказали, а где у вас экскурсоводы? Понимаете? И вот мы сами взяли через образование, я говорю, давайте будем готовить экскурсоводов. Ноль. Говорит, зачем нам старые лица, да? Там бабушка 60 лет рассказывает им, они говорят, дайте красивых, как вот в Европе, дайте нам красивых экскурсоводов. И Александр знает, что у нас экскурсоводов нет, их требует под это. Вот это должна делать, мне кажется, администрация. Михайлович, дякую, у нас лишилося, ми вже перетягаємо час, то, будь ласка, ну, хвилини, секунд за 30, Андрій, підсумки. Подводя итоги программы, много послушав, что сегодня у нас областная власть двигается по пути, собственно говоря, проектному, то есть там проведение мероприятий и так далее. Я не услышал, к сожалению, а хотел очень сильно услышать о том, что сегодня областная власть имеет план на реанимацию инфраструктуры, на реанимацию всех туристических объектов, для того, чтобы сделать их более привлекательными. Бизнес сам придет и сам вокруг расположится то же самое, что было то, что говорили с Мигеей. Да? Вот этого я, к сожалению, не услышал. Возможно, это будет идея о том, о чем стоит задуматься в будущем при планировании своей работы. Но еще раз повторю, для того, чтобы поднять туризм в области, не нужно ждать сегодня инвестора, как манну небесную, нужно создавать условия для того, чтобы инвестору было очень интересно сюда приходить, а не просто наделить участки и сказать, вот тебе проект. Пока там не будет людей, туда бизнес не придет. Дякую. Ну, я думаю, що нема що додати до цих слів. І я дуже хочу подякувати усім представникам влади, які сьогодні взяли участь в нашій програмі. Ми запрошували і інших. На жаль, не прийшли, на жаль, не виявилося, що сказати. Навіть деякі з тих, кого ми запрошували, просто вимагали, я прийду, якщо будуть представники прокуратури, я хочу в очі подивитися і питання задати. Ну, забезпечили аж двох, але ж не приїхали. Ну, напевно, то, як така ж історія, як з тими підприємцями, які дуже хочуть, щоб їх захищали, але самі не хочуть дотримуватися закону. У будь-якому випадку, дуже дякую, що ви були з нами, шановні глядачі. Дуже дякую усім учасникам сьогоднішньої програми. І, як завжди, зустрінемося за тиждень. На все добре, до побачення.